Христос посреди нас, дорогі возлюблені браття і сестри, русини. Вітаю вас в передачі «Духовна пажить для русинів». Сьогодні ми хочемо поговорити про необхідність видання русинського молитвослова по-нашому. У роботі із нашими дітьми ми до того прийшли, а також на ту тему ділимося з нашою гостею. У нас у гостях етноспівачка Мирослава Копинець, солістка Закарпатського народного хору. Добрий день, Мирослава. Добрий день, дай Боже, нашим дорогим діточкам, а й родичам їх. Ми сьогодні раді вас вітати, бо ваші етноспіви, які вже наповнені наш інтернет, були замічені міжнародними інституціями і оцінені високо. Ми радуємося, що крім наших оцінок, радісних, високих, благодатних, і другі люди увиділи, яка красива русинська пісня, яка вона оригінальна, неповторима, яка вона з древніми коріннями і наскільки там много духовних таких основ. Думаю, що талант, котрий Бог вам подарував, його не закопали, то коли мамка співала колискову пісню, навірно, вже у колисці дитинка взяла саме дорогоцінне із молоком матері. І так, у розмові і в трудах із дітьми на сповіді вияснилося, що обов'язково деяким людям треба допомогти при чтенні молитвослова, деякі молитви, деякі слова показати їх значення. Бо вони, по-перше, дуже древні. В їх практично ідентично не можеш перевести ні на одну з мов. Ні українська мова, ні русський язик, ні словацька мова немає таких древніх церковних слів, а тому ми повинні зберегти старі слова, но вместе з тим додати до них толкування нашим дітям. Ну а у вас яка практика? Що ви занотували у свій блокнотик? Наші предки ся молили на церковнослов'янському язикові і тямили все. І зато і ми можемо всі затямити, по-нашому молитися. І це є дуже важливо, бо, як то кажуть, ось у раю, куди ми всі попадемо, надіємося, що попадемо, будемо глядати по своїй бесіді, по своїй молитві. І Бог буде до нас обращатися, до русинів, по-русинськи. І якщо ми впознаємо свій язик, Бог наш прикличе. Ми б сказали, як важливо, що до того часу, коли Бог буде судити людей, щоб ми не забували материнський язик, основа психологічного світу для всіх людей, усіх національностей, в тому числі і для русинів. Утрата материнського язика равноцінна початку, розложенню лічності і упадка його духовних сил. У роботі з дітьми ви теж замітили такі моменти? Я замітила, що дітки наші дуже талановиті, дуже способні і дуже стремляться впитувати все, що їм даєш. Вони вірять інформації. Зато треба їм давати чисту інформацію. І ми, як родителі, як близькі, самі перші маємо найбільший вплив на своїх діток і на своїх родственників. Особливо молодих і престарілих. Ці всі дві категорії населення мають сложності із засвоєнням деколи нашої русинської бесіди. Щось забилося, щось не знають. Але і це все поправимо. Саме головне, що є стремління. І хочу вам сказати, ось наша русинська бесіда дуже близька до церковнослов'янської мови. І це є дуже давня бесіда, котра має древнє коріння. Хто знає церковнослов'янську, вадь-русинську бесіду, буде розуміти всі мови, котрі нас оточують слав'янські, як польську, як чеську, словацьку, болгарську. Поїдеш у Хорватію і там ти свій, бо ти всіх розумієш. У нас є одна основа, це майдавня мова, церковнослов'янська.
І завто дуже бися хотіло, бо так як уже видані наші молитвослови на українській мові і на російській, і на других, на чеській, на усіх слов'янських мовах, дуже б хотілося такий краткий зборник молитов видати на русинській, в нашій рідній бесіді. Аби ми могли молитися по-нашому. Так і наша бабка, діди молилися. Уже той молитвослов, який би ми рекомендували, по церковним правилам вимагається понести до правичого архієрея, єпископа, і він оцінить труди. І тоді, якщо буде благословення єпископа, можна такі молитвослови вже надрукувати. То ми нині можемо говорити, що русинський язик не діалект, нічого, ні чеського, ні словацького, ні української мови, а це є древня мова. Русинський язик – це древніший язик Європи, а современні язики восточні, в тому числі русський язик, це лише яка веточка русинського язика. Моя думка, я хочуся з вами поділити, ось така велика радість у тому, що нині молодь тягнеться до духовності і тягнеться до свого коріння. І це настільки цінно є. Ви знаєте, мені недавно зробила комплімент, одна актриса нашого театру каже мені, я бачила передачу, ти так літературно говорила по-українськи. А я думала, що ти лише знаєш по-нашому. Бо по-русинськи і це є найрідніше для мене, і це від моїх батьків. І деколи мені дуже буває ганьба, ось якесь слово я маю пригадувати в своїй пам'яті. Я попала в цю американську енциклопедію, там є єдно речення, але там сказано, що я є русинська співачка. І це для мене дуже висока нагорода. Є різні стилі, є академічний вокал, є естрадний вокал, є народний вокал. Но я потрапила туди як русинська етнічна співачка. Я за себе заявила, не було напрасно те, що я много років роблю. І це велика радість. Ми вас іще раз поздравляємо, бо то нагорода ваша, признаємося, і наша. Бо ви виконуєте наші пісні, оті красиві, добрі, милі. А тому із земних нагород це дійсно одна з найбільших нагород у вас. Але ми віримо, що вам Бог готує ще більшу нагороду у Царстві Божому. Бо ті люди, котрі держаться свого, не придають свої коріння, не ганьбляться свого язика, як казав Олександр Духнович, щось стало з деякими з нашими, ганьбляться по-нашому говорити. Прийшов час, ми увиділи, що ганьбляться по-нашому слабенькі люди. То ми з вами оригінальні, коли ми є носителями материнського русинського язика, іменно подкарпато-русинського, де примерно 80% мінімально жителів Закарпаття – це етнічні русини, громадяни України. До речі, русини активно голосували за создання нашої держави. 92,5% респондентів висказалися за создання незалежної України. І 30 років назад так це стало. Віримо більше, ніяких обоснувань говорити про загрозливість русинського питання в Україні не є. А їхні фантазії откидуємо, бо обично спецслужби завжди були фантазери, ліпили людям те, що люди не робили і не думали. Ну, їм давали задачу, а вони політично мотивовані рішення робили. А куди їм сидіти? Вони зарплату отримують за те, що порушують права людей. Всі, хто з них неуважительно віднісся до русинського питання, у своїх словах, поступках і діях зафіксував себе противником мирного русинського народу, нікому таким людям не простить ні в цьому віці, ні в будущому. Ну, а вам бажаємо, щоб ви любила свій народ русинський, була би це добра громадянка нашої держави, і ми молимося за нашу державу.
і за наших діточок, котрі ніколи проблеми не ставили, що в нашій теперішній школі заборонена русинська мова. Ми розуміємо, то больно нам, але ми віримо, що, може, кращі часи прийдуть в інтернеті і в наших телевізіях, в радіо звучить красивий русинський живий язик, такий зрозумілий нам, настільки сложний, настільки багатий, що на других язиках ми ніколи ні духовні питання, ні літературні, ні особливо тонкі висказатися не можемо. Отже, добрий путь вам, дорога наша етноспівачка Мирослава Копинець. Многая вам і благая літа. І бажаю вам не розслабитися, не возгордитися, бо ми завжди знаємо, що те, чим ми обладаємо, то Божий талант. А значить, якщо трудимося, то ми служимо Богу. У добрий путь вам на ниві етнослужіння нашому народу, як етноспівачка, а також тепер, як і вже при навчаннях русинських співанок, уже розпочинати наші уроки русинського такого розкладу уже з молитвами по-русинським. Красно дякую вам. Процвітання нашим дорогим діточкам і їх родителям, їх сім'ям. Процвітання нашій дорогі русинській усій родині. Красно дякую вам. Процвітання нашим дорогим усім русинським діточкам, їхнім родичам, усіх наших дорогих братів, сестер вітаємо. Бажаємо процвітання і добра. Процвітання вам особисто і Закарпатському народному хору, і всім, хто в Закарпатті остався вірним своєму русинському народу і культурі. До побачення з Богом святим. З Богом. До зустрічі.